Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини від ігрового всесвіту. Офіційно, пані та панове, вітаю вас із початком тижня. Що понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я. Цих вихідних відзначали день народження відразу дві франшизи. Ні, тут не буде пісні скрипки. МК, який жахнуло 30 рочків. Попри це, Ed Boon нічого не анонсував, проте поділився прикольним відосиком. Також серія забавок про курву... Бубр курва! Сорі, корво. Отайно, я вибачаюсь. Dishonored святкував 10-річчя. З нагоди такого свята розробники повідомили, що Deathloop, остання гра Arkane Studios, насправді є частиною всесвіту Dishonored. Я знав! Інтернетами ширяться чутки, що начебто на The Game Awards анонсують нову частину Crash Bandicoot. Чутки ці породила сама Activision, що подарувала деяким ігровим журналістам коробки піци під назвою Вумпа, що начебто було натяком. А до того ж на ній був цінник $12 та 8 центів. Кмітливі ігромани вже вшурупали, що то дата тієї самої Game Awards. Штампування дисків з God of War Ragnarok вже розпочалося, це означає, що дороги назад вже нема. Але це не означає, що гру не перенесуть. Хоча така вірогідність все ж є, і вона мінімальна. Фак! Крістофер Ганс... А хто ти такий? Режисер фільму Silent Hill. Повідомив, що за всесвітом тихих пагорбів готують декілька ігор відразу. Попалили! Чим підтвердив попередні плітки? В новому трейлері Steam Deck'у допитливі глядачі вгледіли піктограму емулятора Nintendo Switch. Та Valve блискавично перезалили відоси і тепер там його нема. Але інтернет все пам'ятає, хоча сам по собі емулятор є повністю законним, Nintendo то ой як не подобається. Тому деякі інтернетяни стверджують, що то було не випадково. Мені все одно. Проходження основного сюжету The Callisto Protocol, себто без побічних квестів, займатиме десь 12-14 годин. Але за словами розробників, час може відрізнятись, так як гра має альтернативні варіанти проходження. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати для вас створювати ранкові новинні дайджести. На цім все. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Все.